Laudetur Jesus Christus, slava Jesusu Christu. Ви слухаєте інформаційний випуск з Ватикану. Людяною та святотатською назвав папа Франциск агресію проти України. Святіший отець відвідав українських дітей, які лікуються у Ватиканській педіатричній лікарні. У неділю проповіді папа Франциск наголосив на тому, що не слід обвинувачувати Бога у наших нещастях, але шукати причину в наших гріхах. Про це в сьогоднішньому інформаційному випуску. Карі фрателі і сорелли, non si arresta purtroppo la violenta aggressione contro l'Ucraina. На жаль, не припиняється сповнене насильство, агресія проти України. Безглузде кровопролиття, де кожного дня здійснюється спустошення та жорстокість. Немає виправдання для цього. Благаю всіх діячів міжнародної спільноти по-справжньому докладати зусилля для того, щоб припинити цю огидну війну. У 20 березня зібралися на площі Святого Петра у Ватикані на традиційне проказування молитви «Ангел Господній». Він сказав, також і цього тижня ракети та бомби падали на цивільних, літніх людей, дітей, вагітних матерів. Я ходив відвідати, розповів він, поранених дітей, які перебувають тут у Римі. В одного немає руки, інший з пораненою головою. Невинні діти. Моя думка лине до мільйонів українських біженців, які змушені втікати, залишаючи все позаду, і відчуваю великий біль за тих, які навіть не мають змоги втекти. Багато дідусів і бабусь, хворих і вбогих, далеко від своїх родичів, чимало дітей та безпорадних людей залишаються вмирати під бомбами, не маючи змоги отримати допомогу та знайти захист навіть у протиповітряних укриттях.